Обмеження послабили, проте деякі залишаються обов'язковими для дотримання. В Україні продовжили карантин з 17 червня по 31 серпня. Усі регіони держави у зеленій зоні. Я не чув нічого, чесно говоря. Я продовжую. Ну так зараз, оце місяць, ну зелена зона, напевно, транспорт буде ходити, це одно. Потім, напевно, базари будуть торгувати. Може, ресторани, кафе, не знаю, чи будуть, чи ні. Я не в курсі діла, не дуже зацікавлю. Обов'язки зберігати дистанцію, мити руки, звісно, і менше виходити на двір. І все. Ще наймало побуде. Найся долічати, а далі вже дивитку. Найще буде, тому що по всій країні ще ж не зняли карантин, так що нехай буде ще. Все одно треба дистанцію придержувати, так? Ну і в масках теж, де заходити в приміщення, де багато скупчення людей. Це правильно. При зеленому рівні епіднебезпеки низка карантинних обмежень знята. Так, маскового режиму можна не дотримуватися, якщо наявний негативний ПЛР чи експрес-тести, зроблені за 72 години до певного заходу. Або ж документ, що підтверджує повну імунізацію від COVID-19 сертифікованими ВОЗ-вакцинами. Відвідування громадських місць, громадський транспорт, обов'язково в засобах індивідуального захисту. Да? Дотримуватися соціальної дистанції, можна відвідувати кінотеатри, театри із 50% завантаженістю, можливо відвідувати ресторани, бари, нічні клуби, але при цьому працівники мають бути в засобах індивідуального захисту. Тобто, фактично, порівнюючи з тим, що ми мали, це є мінімальні обмеження. Але ми не і ці обмеження маємо дотримуватися суворо. Чому? Тому що коронавірус не зник. Зелену зону потрібно зберегти якомога довше, каже Анатолій Пшеничний, аби уникнути наступної хвилі коронавірусу і хвороба стала історією. Тому перше – це вакцинація, скористатися своєю можливістю як громадянина України вакцинуватися безкоштовно. Інше – це є дотримання всіх протиепідемічних правил. І третє – відпочивати, гуляти, проводити активний спосіб. Всім бути здоровим. Наразі ліжко-місця в закладах, що приймали ковідних хворих, зменшено. Лікарні переходять на звичайний режим роботи – надання планових медичних послуг пацієнтам. Наразі завантаженість у Закарпатті менше 5%. Із 17 медзакладів зараз прийматимуть хворих на коронавірус 9.